Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Сьогодні, за пропозицією одного з активних підписників, ми поговоримо про годинникові легенди. Я відібрав 5 брендів і для кожного обрав той самий найлегендарніший годинник. Одразу попереджаю, мій вибір суб'єктивний. Я спирався не лише на історію та спадщину тієї чи іншої моделі, а й на власний смак. Почнемо із Casio. Тут очі розбігаються. Можна згадати перший наручний годинник бренду Casio Tron 1974 року. Можна говорити про F91, яких продали понад 100 мільйонів, або про вінтажні A158 чи дайверський Дюро. Всі вони справжні ікони. Але я просто подивився на своє зап'ястя, і вибір став очевидним. Casio G-Shock 5600. Це культова модель, яка у 1983 році буквально перевернула уявлення про те, яким має бути наручний годинник. Першою моделлю G-Shock був DW5000. Жага до неубиваності була настільки сильною, що містер Кікуок Ібе зміг знайти гармонію між крихким механізмом та екстремальними фізичними навантаженнями. У 1987 році інженерне ательє Casio випускає DW5600C. Що ж змінилося порівняно з першою моделлю DW5000? Основна відмінність полягала у конструкції корпусу. Модель стала дещо витонченішою, отримала покращену стійкість до ударів завдяки оптимізації внутрішнього захисного модуля, а також більш досконале ущільнення кнопок. Фактично, DW5600 став шліфуванням ідеалу, зробивши G-Shock доступним для кожного. Сьогодні G-Shock 5600 – це цілий всесвіт. Від базових бюджетних моделей до версій у сталевих корпусах з сонячними батареями, Bluetooth та різноманітними кольоровими рішеннями. Але суть залишається незмінною. Це все той самий інструмент, який не боїться нічого. Саме тому він відкриває наш сьогоднішній топ. Переходимо до Seiko. Тут ситуація ще складніша, ніж у Casio. У японців що не модель, то справжня легенда. Можна було б говорити про 62 MAS, їхній перший дайвер, який особисто я дуже люблю і навіть сам маю. Можна згадати перший годинник бренду Seiko Laurel, випущений у 1913 році. Крім того, Альпініст, брутальний Туна чи дайвер SKX. Але якщо ми говоримо про годинник, який змінив усе, це Seiko Quartz Astron. Модель, яка свого часу добряче струсонула всю швейцарську індустрію. У грудні 1969 року світ побачив перший у світі серійний кварцевий годинник. Його точність була феноменальною – плюс-мінус 5 секунд на місяць. Це було в десятки разів точніше, ніж у найкращих механічних хронометрів того часу. Дизайн теж був під стать технологіям. Плавні, заокруглені форми корпусу із 18-каратного жовтого золота, що підкреслювали витонченість та майстерне ручне гравіювання. Цей годинник став початком так званої кварцової революції. Саме Астрон змусив швейцарців запанікувати і суттєво змінив правила гри. Сьогодні Астрон – це вже не просто кварцевий механізм, це окрема лінійка преміальних японських годинників. Вони оснащені технологією живлення від світла та GPS-синхронізацією. До речі, цікавий нюанс. Термін «кварцева революція» люблять використовувати саме японці. Швейцарські ж виробники називають це кварцевою кризою. І ми всі знаємо, хто витягнув їх із цієї прірви – пан Ніколас Хаєк та його Swatch Group. Хоча насправді сам Swatch у 1983 році зробили інженери Ернст Томке, Елмар Мок та Жак Мюллер. Сама назва Swatch – це скорочення від Second Watch – другий годинник. Концепція була зухвалою – недорогий, художній, емоційний аксесуар. Перша колекція із 12 моделей коштувала всього 50 франків. Вони були неймовірно легкими, лише 20 грамів, ударостійкими та яскравими. Годинники стали вірусними ще до епохи інтернету. У 1984 році журнал Fortuna назвав Swatch продуктом року, поряд із платиновою карткою American Express та Apple Macintosh. Сьогодні стратегія бренду вийшла на новий рівень. Згадайте, який резонанс викликав пластиковий Moonwatch у колаборації з Omega. Потім Blancpain. Ну і найгучніша колаборація 2026 року – Swatch та незалежний люксовий бренд Audemars Piguet. Багато хто сперечається, чи не знецінюють ці колаборації високий люкс. Але для самого Swatch це беззаперечний тріумф.
Тому легендарним годинником Swatch я назву не колаборацію, а перші моделі Swatch 1983 року. Схожі ми можемо купити і сьогодні в рамках колекції Swatch Originals. Продовжуємо пошуки легенд у Swatch Group і переходимо до гіганта Tissot. За свою велику історію бренд породив десятки культових моделей, але я хочу зупинитися на тій, що буквально несе бренду гроші в останні роки. Це, звісно, PRX. Сучасна колекція стартувала у 2020-му, але її душа – це модель Seastar 1978 року. У того годинника був плаский корпус із гострими гранями та фірмовий браслет з великими гнучкими ланками, інтегрованими в корпус. Всередині тоді стояв кварцевий калібр. Новий PRX не просто став бестселером, він запустив ланцюгову реакцію. Інші бренди один за одним почали випускати PRX-подібні моделі з інтегрованими браслетами. Звісно, більшість із них кажуть, що вони надихалися власними архівами минулих років. Але будьмо відверті, саме успіх PRX змусив усіх стрибнути в цей вагон. Сьогодні Tissot PRX – це величезна колекція. Кварц, механіка, хронографи, розміри 25, 35, 38, 40 мм у сталевих, карбонових і титанових корпусах, неймовірні кольори циферблатів. Переходимо до старшого брата Tissot у групі Swatch – бренду Longines. Ми звикли бачити в вітринах елегантні Master Collection або універсальні конквести. А я хочу розповісти про Longines Lindbergh Hour Angle. Це годинник, про який масовий клієнт знає вкрай мало, хоча модель варта уваги. У 1930-х роках вирахувати широту було відносно просто секстантом по зірках. А от із довготою була справжня біда. Чарльз Ліндберг, який став першою людиною, що самотужки перелетіла Атлантику, разом із Longines він розробив цей годинник. Завдяки обертовому безелю та специфічним шкалам на циферблаті, пілот міг звіритися з годинним кутом Hour Angle відносно Гринвіча і з мінімальною похибкою вирахувати своє місцезнаходження. Як взагалі працює цей комп'ютер? По-перше, пілот виставляв безель годинника, враховуючи різницю між середнім часом, який показують звичайні годинники, та істинним сонячним часом. Значення для нього він брав зі спеціальних таблиць у довіднику. По-друге, він зчитував час за циферблатом, де мітки були розміщені не лише в годинах, а й у градусах. Фінальний крок – пілот проводив таку ж маніпуляцію для свого локального часу, виміряного секстантом за сонцем або зірками. Після цього треба порахувати різницю між отриманими результатами. І вуаля, перед вами точно довгота в градусах та хвилинах. Дизайн Lindbergh Hour Angle настільки складний і водночас логічний, що навіть зараз, через 100 років, він виглядає як деталь приладової панелі ретро-літака. До речі, цей годинник заклав фундамент для сучасної індустрії. Без поворотного безеля Hour Angle у нас, можливо, не було б ні дайверських безелів, ні логарифмічних лінійок Breitling. Це дідусь усіх сучасних інструментальних годинників. Longines і сьогодні випускає перевидання цього годинника. Сучасний Hour Angle коштує близько 6 тисяч євро. Він має внутрішній циферблат, що обертається для синхронізації секундної стрілки з радіосигналом часу, а також безель для корекції рівня часу. Що ж, напишіть, будь ласка, у коментарях, який годинник ви вважаєте найлегендарнішим для кожного з цих брендів. Можливо, я пропустив якусь ікону. Дуже вам дякую за перегляд, не забувайте про вподобайку та підписку. До нових зустрічей!